нас ці пасочки по 70 гривень. У нас благодійний великодній розпродаж. Ми збираємо на Збройні Сили України для новоствореного батальйону. Пасочки домашні, дівчата. Ось дивіться, є пасочки не прикрашені. Ми спеціально 10 штук таких зробили. Якщо, наприклад, є маленькі діти і хочеться там, щоб дитина погралася, прикрасила сама, то є ще такі пару штук залишилися. Ми на завершальній стадії знаходимося благодійного великоднього розпродажу пасок. Всі виручені кошти підуть для придбання розвідувального дрону для новоствореного батальйону, в якому проходить службу мій чоловік Сергій Сімагов. Вирішили з дівчатами організувати таку акцію для того, щоб пришвидшити збір коштів. Також в організації цієї акції хочу щиро подякувати сім'ї Пелихів, це Віктор Пелих і Наталія Пелих. Також хочу подякувати дівчатам Ніна Воскреса, Таня Міхущенко і Люда Коберник. Всім велике-велике дякую. У нас дійсно це не перша акція, це вже друга по рахунку. І ми дуже сподіваємося, що і надалі ми також періодично будемо виходити із такою домашньою продукцією, радувати смілян, збирати гроші для ЗСУ. Завжди потребує пального, коштів на пальне, а також купить не зайдемо талони на пальне. Якщо хтось має змогу поділитися, ми будемо щиро вдячні, тому що постійно ми возимо гуманітарну допомогу із заходу нашої країни в деокуповані міста, а також до наших захисників.